Ми сьогодні розпочинаємо опалювальний сезон. І хочу сказати, що хтось його отримає ще до обіду тепло, а хтось в кінці дня. Але хтось ще один день пройде, але ми будинки включимо. Тариф, який був прийнятий в тому році, він так і залишився, там було коригування. 1221 гривня за 1220 вартість одного гігакалорії.